Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. В студії Оксана Хлібос. Наші кореспонденти підготували випуск новин за цей день, і в ньому ми поговоримо на такі теми. На 16 гривень більше херсонці заплатять у лютому за подачу відведення води. Чому, дізнавались кореспонденти Суспільного. Сьогодні об 11 годині перед Херсонською обласною державною адміністрацією знову збиралися працівники заводу карданних валів. Тему Голокосту сьогодні обговорювали на засіданні клубу любителів історії «Кліо» в обласній бібліотеці імені Олеся Гончара. Далі про це та інше детальніше. На 16 гривень більше херсонці заплатять у лютому за подачу і відведення води. Національна комісія з регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг ухвалила підняття тарифу. Скільки будуть платити херсонці, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Моїм, но тут же закриваємо, тут же економім. Херсонка Галина Горбунова розказує, що й до подорожчання сплачувала за велику суму, хоч і економила. Додає, пенсії вистачає лише на оплату комунальних послуг. Стараюсь поменше. Намагаюсь економити, але виходить і 6, іноді економлю, щоб вийшло 3. Влітку у мене дуже багато виходить. У мене є город, який треба поливати. Для мене навіть 100 гривень – це дуже багато. Ось, наприклад, в червні було 145 за 8 кубів, а це ще за старою ціною. А зараз скільки ж це буде? Причин для підвищення тарифу декілька, розказує директор Херсонводоканалу Михайло Чомирис. Це і зростання цін на електроенергію, напально-мастильні матеріали і реагенти. Також у тарифі закладені гроші, а це 10,5 мільйонів гривень на модернізацію підприємства і мережі в старій частині міста. А ще на тариф впливає збільшення заробітної плати робітникам, говорить Михайло Чомирис. І найголовніший чинник, який визвав підвищення тарифів на 2020 рік – це новий підхід до формування, нарахування заробітної плати нашим спеціалістам. На сьогоднішній день заробітна плата в місті Херсоні, в водоканалі міста Херсона складає 8 900 гривень. На таку заробітну плату дуже важко знайти спеціалістів, особливо таких професій, як зварювальники, слісаря АВР, аварійно-відновлюваних робіт. Ми через Асоціацію водоканалів України, через профспілки досягнули того, щоб переглянули підхід до розрахунку заробітної плати. І на сьогоднішній день в цьому новому тарифі вже заложена заробітна плата 11 700 по підприємству. Це дозволить нам зберегти наш кадровий потенціал, тому що от 70 вакантних місць робочих спеціальностей на сьогоднішній день, це фактично вже ставить під загрозу своєчасність ремонтних робіт. Вартість кубометра води в кожній області різна, говорить Михайло Чомирис. У сітці тарифів Херсон на 19-му місці 42. Найдешевша вода у Дніпропетровській області 16 гривень 98 копійок за куб. Найдорожча майже 55 гривень у Запорізькій області. За лютий місяць ми своїм споживачам вже виставимо нову вартість водопостачання і водовідведення. Якщо це в нашого споживача тільки вода, то він за кубічний метр буде платити 12 гривень 23 копійки. Якщо це вода і каналізація, то він буде платити за один кубічний метр послуги, ну, я ж не знаю, скільки хто споживає, 24 гривні 82 копійки. Оце це вже то, що з лютого місяця буде виставлятися нашим споживачам. Тобто, якщо брати зростання вартості на одного споживача, середній, який в середньому споживає, ми, от у нас середнє споживання води – це 3,6 кубічних метрів. Тобто, з водою і каналізацією це буде на 16 гривень більше в місяць оплата, чим платили ми до цього часу. Ольга Ляшенко, Оксана Хлібос, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон.
Служба безпеки України блокувала схему систематичного одержання неправомірної вигоди посадовцями митного посту «Херсон-Аеропорт» Чорноморської митниці. Про це кореспондентам Суспільного розказала пресофіцерка обласного управління Служби безпеки України Вікторія Шакула. За даними слідства, митники налагодили механізм вимагання грошей з підприємців, які займаються імпортом товарів широкого вжитку з однієї з країн Близького Сходу. За різні суми хабарів посадовці, так би мовити, не помічали можливі порушення комерсантами встановлених норм ввезення в Україну товарів іноземного виробництва. І таким чином чиновники мінімізували суми обов'язкових платежів під час здійснення контролю ввезення товарів, що завдавало збитки держбюджету. За оперативною інформацією, так би мовити, тариф залежав від вартості багажу і становив від 300 до 500 доларів з людини. За попередніми даними, за зміну сума одержаних фігурантами неправомірної вигоди становила до 4 тисяч доларів. Правоохоронці затримали одного з посадовців, ймовірно, причетного до схеми за статтею 208 Кримінального кодексу України після одержання чергового хабара. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру. У межах відкритого кримінального провадження за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою тривають невідкладні слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до протиправної діяльності. Про це повідомляє офіційний сайт Служби безпеки України. Сьогодні об 11 годині перед Херсонською обласною державною адміністрацією зібралися працівники заводу карданних валів. Чому знову прийшли, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Учасники мітингу кажуть, не знаємо, як вирішується доля заводу. Чому нас не пускають на територію підприємства? Люди вимагають роботу, і її досі немає. Хоча нам обіцяли, що ми будемо виконувати замовлення ще з минулого понеділка. Але суд заарештував всю нашу власність. Ми хочемо, щоб нас пустили працювати. Зараз точної інформації від керівництва у нас немає. Ми всю інформацію дізнаємось тільки з інтернету. До учасників мітингу вийшов заступник голови Херсонської облдержадміністрації Вадим Чабан, який розповів про результати перемовин робочої групи, що була створена для вирішення конфліктної ситуації. Бухгалтерія заробітну плату за грудень нарахувала, зараз донараховує заробітну плату за січень. Друге, ми домовилися з підприємством ТОВ МК і з підприємством «Автоград Херсон», що буде проведена, і вона вже розпочалася, інвентаризація майна як, бувшого заводу, так і, власне, того, що належить ТОВ МК. Згідно з заяв, які подавали на арбітражного керуючого, проведений арешт повністю всього майна, що знаходиться за адресою заводу карданних валів. І там є заборона стосовно розпорядження і користування цим майном. Головне питання, яке ставлять працівники – коли зможуть знову потрапити на робоче місце? Та що відбувається із майном заводу? Новий власник мав би зустрітися з колективом, розповісти, яким він бачить майбутнє заводу. А просто зайти на завод і не пускати робітників – у заводчан виникають сумніви, навіщо йому цей завод? Буде розпродавати майно. Ми зараз бачимо, як розбирається унікальне обладнання. Наприкінці мітингу люди підписали листа до президента України, в якому виклали свої вимоги. Вимоги? Вернуть наш завод родной. Дать нам роботу, а не продати його на металолом. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаю, товариство з обмеженою відповідальністю «Машинобудівна комплектація» орендує частину потужності Херсонського заводу карданних валів. У листопаді 2019-го усе майно заводу придбала компанія «Автоград Херсон». З 14 січня колектив не може потрапити на свої робочі місця. Вперше його працівники вийшли на акцію протесту 29 січня. Тоді вони після того, як їх не пустили на територію підприємства, пікетували будівлю облдержадміністрації. Мітингарі створили ініціативну групу для перемовин з представниками влади. Заступник голови обласної державної адміністрації Дмитро Бутрій обіцяв, що вони втрутяться у ситуацію, а в обласному управлінні Нацполіції порушили кримінальну справу з попередньою кваліфікацією протидія законній господарській діяльності. 4 лютого працівники знову
вийшли на акцію протесту біля заводу. Після цього вони перекрили проспект Ушакова. 5 лютого працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Машинобудівна комплектація» зустрілися із головою обласної державної адміністрації та начальником обласної поліції. Результат зустрічі – створення тимчасової робочої групи та проведення інвентаризації. Робоча група засідала двічі. На другому засіданні представниця нових власників, адвокатка Наталія Тетереч, озвучила їх позицію – не продовжувати договір оренди із товариством з обмеженою відповідальністю «Машинобудівна комплектація». Тіло чоловіка, який потонув вчора, провалившись під кригу, знайшли. Про це нашим кореспондентам повідомила речниця ДСНС у Херсонській області Квіта Заобурна. Близько 14:00 тіло потонулого чоловіка було піднято з службою водолазною службою головної насосної станції Каховського магістрального каналу. Його знайшли десь на глибині трохи більше 2 метрів. Нагадаю, 12 лютого о 16:23 на номер служби 101 селища міського типу Іванівка зателефонувала місцева мешканка і повідомила, що на центральному ставку провалилися на кризі люди. Одразу на місце події виїхали рятувальники районного підрозділу. Вони побачили в ополонці на відстані близько 20 метрів від берега 2 людей – чоловіка та хлопчика. Зі слів очевидців встановлено, що 32-річний батько разом з 5-річним сином пішли по кризі і провалилися. Батько, намагаючись врятувати сина, виштовхував його на кризі та зрештою пішов під воду. Місцева мешканка, побачивши, що відбувається на ставку, почала кликати на допомогу та зателефонувала до служби порятунку. Повз їхав на скутері місцевий житель Іванівки. Він зупинився та кинувся по кризі до дитини. Батько на той час уже зник під водою. Троє порушників за годину. Як у Херсоні дають дорогу спецтранспорту? Сьогодні це перевірили патрульні поліцейські. Подробиці далі в сюжеті Анни Тонг. Сьогодні патрульні проїхались основними магістральними вулицями Херсона. Першого порушника зупинили на вулиці Зала Егерсек. Водій Ауді Віталій Мостовий їхав з площі Дубинди. Чому не пропустили? Ви спереді їхали даного транспортного засобу? Ну, я їхав спереді, почала сирена. Я не сразу не зрозумів, де, потім я став в сторону. Поворачував з головної. Я повертав з головної, це там, на колі. Я повертав ліворуч, у цьому напрямку. Я чую позаду гучний звук сирени, не встиг визначитися. Подивився назад, потім вже поїхав праворуч, хотів її пропустити. За ненадання переваги в русі машинам із увімкненими спеціальними світловими та звуковими сигнальними пристроями водія оштрафували. Даний водій вирішив поїхати далі та, помітивши, я думаю, дану карету швидкої допомоги, не пропустив та не прийняв право. Також даного водія була остров безпеки, як він називається. Він міг би прийняти вліво, зупинитися та пропустити карету швидкої допомоги. На що він проігнорував? Звісно, статті 35 пункту 1 був зупинений за порушення правил дорожнього руху, а саме, що передбачає пункт правил 3.2 ПДР Україна. Також санкція статті передбачає 122 частина 3 накладення штрафу на водія в розмірі 510 гривень. Цей водій розвернувся до того, як побачив спецтранспорт. Не розрахував свої сили. Бачив, стоїть автобус. Думав, що встигну розвернутися, а тут швидка. Не встиг. Пробачте. Так як ви визнали свою вину, щиро розкаялися, я приймаю рішення, так як на розсуд інспектора поліції, приймаю рішення вас попередити про дане правопорушення. Пункт правил, що передбачає 3.2, що ви повинні пропускати. Будьте, будь ласка, уважні. Сьогодні патрульним проводити рейд допомагали працівники швидкої допомоги. Сергій Єгоров розказав про спецавтомобіль, на якому вони зараз виїздять на виклики. Клас С, тобто це реанімобіль. Це клас С реанімобіль. Окрім того, ще є виїзна скриня, кардіограф, сумка з розчинами. Вони є у всіх машинах. Те, що є тільки в цій машині, це апарат штучної вентиляції легенів, електровідсмоктувач для санації верхніх дихальних шляхів, автоматичний дефібрилятор. Також є обов'язковий набір комірів, використовується при переломах шийно-комірцевої зони. Є ще цей набір модернізованих шин, які підходять під ці види переломів. 19 років чоловік працює фельдшером. Визовів у нас буває по-різному.
Викликів у нас буває по-різному. Від 10 до 20. Це в середньому. Виклики бувають різних ступенів тяжкості. Ми як бригада медицини катастроф, то в нас зазвичай найскладніші виклики. 90% викликів ми їдемо з увімкненим маячком та сиреною. На жаль, бувають випадки, коли не пропускають. 2-3 випадки на день. Це впливає на те, чи можемо ми вчасно приїхати, та якість доставки пацієнта. Третього порушника патрульні поліцейські зупинили біля залізничного вокзалу. Головна мета операції – увага, спецсигнал – це профілактика порушень правила дорожнього руху, розповідає прес-офіцер патрульної поліції Андрій Кований. Його метою є нагадати водіям, що треба обов'язково пропускати спеціальні транспортні засоби з увімкненими проблисковими маячками та світлозвуковою сигналізацією. Таким чином ми нагадуємо ще раз і наголошуємо на тому, що цей транспорт, медики, рятувальники, поліція може рухатись саме до членів сім'ї водіїв, які їх не пропускають, до його рідних. І тому обов'язково треба поступатися в дорогу, надавати перевагу в русі. Анатон, Ігор Паченко. Новини на Суспільному. Херсон. Голокост. Херсонський вимір. Цю тему сьогодні обговорювали на засіданні клубу любителів історії «Кліо» у Херсонській обласній бібліотеці імені Олеся Гончара. Розповісти про Голокост прийшов дослідник цієї теми, кандидат історичних наук Юрій Капарулін. Юрій Капарулін темою Голокосту займається 5 років. Досліджує саме херсонський аспект. Історія міста Херсона, історія Херсонської області – це є частина більшої історії. Історії Голокосту в Україні і ще більшої історії історія Голокосту в Європі. Розумієте? І Херсон, і Херсонська область насправді мають дуже багато трагічних сторінок, пов'язаних з цією подією. За словами Юрія Капаруліна, лише наприкінці вересня 41-го року у Херсоні було розстріляно понад 7 тисяч євреїв. На території міста Херсона знаходиться декілька масових поховань, і можемо сказати, що не всі з них досліджені. Найвідоміше місце знаходиться за Таврійським мікрорайоном в напрямку селища Зеленівка. Його зазвичай називають поховання біля Зеленівки, хоча воно насправді ближче до Таврійського мікрорайону. Ми зараз з вами в бібліотеці імені Гончара, і частина парку Слави, який йде від пам'ятника танка Т-34 вниз до Вічного вогню, це частина території, де знищувалися мешканці міста Херсона також. Нам, напевно, невідомо, в якій кількості, але знаємо, що до розстрілів людей відправляли на тимчасове утримання до міської тюрми на вулиці Перекопській, і на тому місці, де зараз парк Слави, тоді були вали. На жаль, не маємо якихось детальних фотографій, чи взагалі фотографій цієї місцевості, щоб уявити, як і що могло відбуватися. Матеріал для дослідження Юрій збирав в архівах Європи та Америки. Підхід обирав через особисті історії. Така фундація, як Shoah Foundation, вони зібрали сотні відеоінтерв'ю з людьми, які пережили Голокост, які врятувалися. І я особисто працював з архівом цих відеосвідчень в Меморіальному музеї Голокосту в Сполучених Штатах Америки, місто Вашингтон. Я там декілька місяців провів, проводячи свої дослідження. Максим Онищук сьогодні серед тих, хто прийшов на лекцію. Тема Голокосту для хлопця чутлива. Тема Голокосту стосується моїх близьких та знайомих та рідні. Мені все сподобалось. Я дізнався деякі нові факти, котрі стосуються моїх близьких та знайомих. У планах Юрія Капаруліна не лише освітні лекції. Дослідник збирається видати монографію, присвячену Голокосту. Наразі я готую монографію про історію єврейських аграрних поселень в Херсонській області, де, сподіваюся, якраз розповісти про ті сюжети, ті долі людей, які вижили в результаті цієї страшної події. Ксенія Сіліна, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. А на сьогодні ми не все. Бажаю вам гарного продовження. Вечора більше оперативної інформації дізнавайтесь на нашому сайті Суспільне Медіа та на наших сторінках в соціальних мережах. Слухайте Українське радіо Херсон і зберігайте позитивний погляд на речі попри все.
Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями слабкий туман, місцями слабка ожелець. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. По області температура вночі від 0 до 5 морозу, в день від 5 до 10 градусів тепла. По місту температура від 3 до 5 морозу вночі, в день 8-10 градусів тепла.